лікування, реабілітація, вирішення соціально-побутових питань, оздоровлення в санаторно-курортному або оздоровчому закладі в супроводі одного з батьків – далеко не повний перелік потреб дітей з інвалідністю. Були враховані всі пропозиції, всі побажання сімей з дітками з інвалідністю і через керівників громадських організацій в нашій програмі соціального захисту окремих категорій мешканців міста на поточний рік. Були передбачені кошти. У квітні місяці прийнято рішення стосовно виділення 1250 діткам з інвалідністю цієї одноразової грошової допомоги на загальну суму 6 мільйонів 250 тисяч гривень. Таку ж допомогу діти отримують у травні 2019-го. Виплати приурочені Міжнародному дню захисту дітей. Кошти отримують і внутрішньо переміщені особи, які виховують дітей з інвалідністю та перебувають на обліку в управліннях праці та соцзахисту населення. Крім зазначеної виплати у поточному році, мають можливість отримати також одноразову грошову допомогу, крім цієї, сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю, що потребують забезпечення підгрузками. Частині сімей, потребуючих такої допомоги, проплачено таку грошову допомогу у березні місяці. Наступні рішення прийматимуться у липні місяці і у серпні поточного року. Грошову допомогу на придбання спеціального харчування виплатили сім'ям, які виховують дітей, хворих на фенілкетонурію. Також у місті продовжують роботу з пристосування житла для дітей, які пересуваються на інвалідних візках. На це у міському бюджеті передбачено окремі кошти. У мерії дослухаються до пропозицій громадських організацій щодо покращення умов життя дітей з інвалідністю. Одна з них – безкоштовне перевезення дітей на візках соціальним таксі у супроводі одного з батьків або законного представника, яке діє сьогодні. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.